Тема і етіотропний підхід до лікування ГРІ та муколітичні аспекти терапії. На зв'язку лікар-алерголог-імунолог, асистент кафедри терапевтичних дисциплін та сімейної медицини факультету післядипломної освіти Вінницького національного медичного університету імені Пирогова Олександр Миколайович Цирюльник. Вітаю, колеги. Побризуємо? А чому б ні? Можливо, ми започаткуємо сьогодні модну та корисну звичку, яка, на відміну від електронних цигарок, з кожним подихом буде покращувати стан дихальних шляхів та захищати від респіраторних захворювань. А ця опція, враховуючи наближення зимових холодів, нам зовсім буде не лишня і навіть дуже актуальна. Що ж відбувається? Вже 24 роки, протягом яких ми живемо за визначенням ВОЗ в епоху панування вірусу. На що здатні ці невідомі мікроорганізми, ми дізналися на власному досвіді протягом пандемії 2020-2022 років, яка, до речі, ще не закінчилась. За останні 4 місяці більшість з нас перехворіла на штам омікрона з дуже романтичною назвою флірт. І це, як мінімум, вже четверте коронавірусне захворювання з початку пандемії. Так, перебіг став легшим, але це не наше досягнення. Я вважаю, що сам вірус еволюціонував, відчувши занадто руйнівну реакцію людського імунітету на його антигени, що обмежувало і його існування як біологічного організму. Але він не зник. Продовжують реєструватися нові мутації, здатні обходити наш імунний захист. Крім того, з 2023 року ми знову зустрілися з грипом, а також з складностями диагностики цих захворювань. Тому вакцинація від грипу максимально вітається, проте охоплення населення вимагає бажати значно кращого. І залишається ще надія на азельтамівір як ранню специфічну терапію. Окремим фактором ураження дихальних шляхів продовжують виступати застудні інфекції. І в цьому випадку терапія має бути націлена на мінімізацію ризиків, а профілактика повинна бути направлена і тривалою на зменшення вірусного навантаження та прискорене відновлення слизових оболонок. Саме оболонки дихальних шляхів, незалежно від наявності адаптивного імунітету, першими наражаються на цитопатичну дію віруса. Для того, щоб на це вплинути, нам треба як мінімум зменшити оце вірусне навантаження. Сам вірус, пошкоджуючи слизові оболонки бронхів, призводить до вивільнення медіаторів запалення, міграції фагоцитів і нейтрофілів, збільшення проникненості судин. Це призводить до факторів ексудації, а також напряку, і звичайно, що впливає на стан ексудату і харкотиння, яке збирається в слизовій оболонці, порушуючи мукоцелярний клірінс. Якщо ми далі будемо простежувати патогенетичний фактор, то ми не повинні забувати, що на фоні запалення слизових оболонок дихальних шляхів, звісно, з'являються і прояви порушення вегетатики мускулатури бронхів з переважанням вагатонії. Саме тому підвищується тонус блукаючого нерву, підвищується чутливість холінергічних М1 і М3 холінорецепторів, виникає дисфункція холінергічних М2 рецепторів, дезрегуляція і десенситизація бета-2 адренорецептора. Внаслідок ми отримаємо вагосубосередковану обструкцію, зменшується ефективність бета-2 агоністів, і це призводить до зростання в дітей з вірус-індукованими візінгами, формування бронхіальної астми. А в пацієнтів з хронічним обструктивним бронхітом та бронхіальною астмою гірше контролюються препаратами базисної терапії та бронхорозширюючої терапії.
Патогенетичні ці пошкодження або альтерація обумовлені первинними та вторинними факторами ураження, іноді дуже тривалим перебігом. А цього часу на одужання немає ні в нас, ні в наших дітей. Та й повноцінне літнє оздоровлення, на яке завжди була надія, для більшості залишилося в мирному часі. Тож, яка альтернатива є в нас для вирішення цих терапевтичних проблем? Давайте підемо до цієї відповіді шляхом такого собі квесту. І так, що не відноситься до противірусних засобів, але руйнує віруси? Ну, на першому кроці в нас можливість трошки дати підсказки. Це не всі віруси, а саме складні віруси. І для того, щоб з'ясувати, яка між ними різниця, давайте трошки заглибимось в мікробіологію. І тут ми побачимо, що прості віруси, вони мають оболонку, капсід, який складається лише з білків. Якщо ж ми говоримо про складні віруси, то тут до складу цієї оболонки входять вже молекули ліпідів та вуглеводів, тобто формується суперкапсід. І якщо ми вже знаємо цю різницю, які ж це віруси, що відносяться до складних, давайте подивимось на екран. Це, звісно, грип, це парагрип. Це респіраторно-синцитіальна інфекція. Ось ця загрозлива трійка, що створює безліч ускладнень для наших пацієнтів і не дозволяє нам розслабитись навіть в період одужання від цих захворювань. Ну, а цей вірус представляти навіть мені не треба. Ви одразу його впізнали по характерному коронаподібному утворенню на суперкапсиді. Саме через нього наш препарат отримав міжнародне визнання з підтвердженням інститутом Пастера його віруцидної дії по відношенню до вірусу SARS-CoV-2. Відповідно, були внесені інструкції до лікарського засобу Декасану. Але вже з 20-го року Декасан допомагав приборкувати вірус нашим лікарям. А Національний інститут фтизіатрії і пульмонології позачерговим засіданням вченої ради затвердив рекомендації щодо використання інгаляцій 0,02% концентрації декаметоксину з метою захисту дихальних шляхів. Ось наш герой. І що важливо тут відмітити, це в першу чергу те, що його безпечність обумовлена відсутністю всмоктування не тільки здоровими оболонками, але також ранньовими поверхнями та пошкодженими слизовими оболонками. Не тільки не тільки з ковіда була пов'язана доля Декасана. Ще задовго до ковіда лабораторію біохімії Одеського науково-дослідного інституту вірусології та епідеміології імені Мечнікова були отримані віруліцидні ефекти декаметоксину по відношенню до вірусу грипу та був з'ясований механізм його дії. Ось заключення цього інституту, який говорить, що саме вірус грипа А інактивується внаслідок концентрації декаметоксина 0,02%. І механізм дії декаметоксина реалізується через руйнування саме ліпідного шару суперкапсідної оболонки складних вірусів. Тобто це і є та відповідь, яка призвела до того, що ми говоримо про здатність Декасана впливати на складні віруси через дію на ліпідну оболонку. А прості віруси, вони, на жаль,
будуть продовжувати, навіть при профілактиці декамітоксином, декасаном, будуть продовжувати створювати нам проблеми, тому що вони не містять ліпідної структури. Які ж це віруси? Ріновірус, аденовірус. Чому виділені саме ці віруси, на перший погляд, не дуже загрозливі? Справа в тому, що велика кількість серотипів та відсутність єдиного специфічного імунітету до цих серотипів, тобто перехворівши одним серотипом, можна через 2 тижні захворіти на інший ріновірус. І це створює постійний руйнівний ефект на слизову оболонку наших дихальних шляхів та робить її проникливою для бактеріальних агентів. Ну що ж, продовжуємо наш квест. Тим більше якраз ми очікуємо відповідь, а як же ми можемо зупинити бактеріальні фактори, які в поствірусний період можуть впливати на подальші загострення. Не антибіотик, але має виражений бактерицидний ефект. Я думаю, не треба довго гадати, тому що це, да, дійсно той же самий декамітоксин, який впливає і дуже ефективно впливає на більшість бактерій. Подивіться, і це дуже показово, наскільки концентрація декамітоксину в дихальних шляхах після інгаляції перевищує мінімальну бактерицидну концентрацію відповідно до стафілококка, стрептококка, сінігнойної палички та інших капсульних бактерій. Без бактерій нам важко уявити наші дихальні шляхи, особливо у людей, які хворіють чи мають хронічні захворювання. Давайте подивимось на їх перелік. Це стафілокок, бета-гемолітичний стрептокок, кандіда. Це найбільш розповсюджена патфлора. І при посівах харкотиннях вона висівається в мінімальних концентраціях навіть в здорових людей. І на цю концентрацію ми зазвичай не звертаємо навіть увагу. Але варто послабити бар'єрний чи імунний захист, як бактеріальні ускладнення після вірусної інфекції стануть реальністю. Давайте ще раз подивимось на механізм. Наприклад, на цей механізм, на прикладі взаємовідношень пошкоджуючої дії грипу та проникнення діплококів пневмококка з формуванням запального процесу. І так, вірус пошкоджує епітелій дихальних шляхів, порушується мікоцелярний кліренс, де проникнення і оголюються рецептори, активуються молекули адгезії, зменшується щільність міжклітинних зв'язків. Все це дозволяє діплококам проникати через легеневий епітелій. Але крім механічного пошкодження, ще є одна особливість саме вірусу грипу, а саме він інгібує продукцію інтерферонів гамма, і це порушує фагоцитоз та сприяє, знову ж таки, розмноження стрептококків. Ось чому використання декасану може профілактувати не тільки грипозні інфекції, а в період поствірусного одужання попереджати бактеріальні ускладнення, особливо в осіб з компрометованою імунною системою. Крім того, такі профілактичні заходи попереджають резистентність та формування біоплівок на поверхні слизових оболонок. Це наглядно видно на графіках, які показують, скільки потрібно ввести антибіотика, щоб створити мінімальну інгібуючу концентрацію протирезистентних штамів синьогнойної палички та золотистого стафілококку. І наскільки зменшується кількість при одночасному використанні декасана, який виконує свою роботу в поверхневих шарах слизової оболонки. І так, червоний стовпчик – це кількість антибіотика, амінопеніцилінів, цефалоспоринів,
амінагліказідів, торфінолонів для того, щоб подолати резистентність синегнойної палички. І тут же ми бачимо, наскільки ця концентрація зменшується в випадку додання декасана до лікування. Подібна картина, навіть ще більш наглядна, ми бачимо для золотистого стафілококу. Червоне і жовте. Наскільки менше нам треба антибіотика для лікування? Це додаткова відповідь іноді. А як довго проводити антибіотикотерапію? Чому різні дози призначення концентрацій в залежності від бактерій? Таким чином, декасан посилює ефект антибіотикотерапії та запобігає появі та розповсюдженню антибіотикорезистентності в наших хворих. Скажемо, що пацієнти на бронхіальну астму, їхня мікрофлора містить більше бактерій, ніж здорові пацієнти. Ми вже знаємо, наскільки важливо враховувати інфекцію в загостреннях бронхіальної астми. І ось ці дослідження 2011 року. Подивіться, наскільки більше це бактеріальне навантаження повинні стримувати пацієнти з бронхіальною астмою в порівнянні зі здоровими. І використання профілактичних доз декамітоксину у вигляді 0,02% розчину декасана здатно зменшувати частоту бактеріальних ускладнень на 23%, тобто 23%. Тобто ми бачимо, що бактеріальні ускладнення супроводжували захворювання бронхіальної астми в 30% випадків. І у пацієнтів, які отримали тільки базисну терапію бронхіальної астми, і наскільки зменшилась ця частка у пацієнтів, які до свого лікування отримували ще і декамітоксин. Що треба сказати, що наші пацієнти не тільки покращили загальний прогноз, але дуже добре переносили інгаляції без побічних ефектів, і це не вплинуло на показники зовнішнього дихання, тільки позитивно. Ось наш герой знову ж таки, який здатен зменшити вірусне навантаження там, де це нам потрібно, тобто в дихальних шляхах. За рахунок чого це відбувається? Справа в тому, що декамітоксин – це поверхнева активна речовина, яка впливає на цілісність клітинної стінки саме з мікробних клітин або вірусів, не вражаючи клітини людини. Це особливість будівлі саме ліпідного шару бактерій, на відміну від людської слизової оболонки. І ці дослідження, які проводились закордонними дослідниками, підтверджують, що декамітоксин можна інгалювати, безпечно можна інгалювати, тим більше, що він відноситься до тої самої четвертної амонійної сполуки, що тіотропіум бромід. Думаю, що з препаратами холінолітика тіотропіума броміда в нас питань ніколи не виникало, наскільки вони безпечні для слизових оболонок і для тривалого використання. Тобто декамітоксин є нетоксичним для організму. І він не смоктується через шлунково-кишковий тракт, ранові та здорові слизові оболонки. Як же ми можемо використати це досягнення безпечності декасана? Ну, напевно, якщо ми невчасно його будемо використовувати,
коли бактерія вже проникла в тканини, то декамітоксин її в тканині вже не дос... вона буде вже недосяжною для нього. Тому, скажімо так, роль декамітоксину тут більш профілактична. Давайте подивимось на клінічних випадках, як можна використовувати декасан, крім профілактичного використання, і коли декасан стане нам нагоді. Це пацієнтка, це моя Ульяна, їй 4 роки. Вона перенесла вірусну інфекцію. Що треба сказати, що наша пацієнтка вже не перший раз зустрічається з інгалятором, тому вона з задоволенням бере його, але хочу попередити, що декасан не найкращий препарат для ознайомлення дітей з інгаляторами. В нього є гіркуватий післясмак, рефлекторне подразнювання слизових оболонок, і робити інгаляції з ним не дуже приємним заняттям. Але терапевтичні ефекти, які отримують наші пацієнти, перевершать весь негатив використання цього препарата. І так, клінічно ми чуємо кашель нашої Ульяни. От ми чуємо, що це вологий, гарно відхаркуючись кашель, але призводить до, звертаю увагу, саме ще додатковий синдром затікання, який обумовлений гострим вірусно-бактеріальним ринофарингітом, можливо, і трахіобронхітом. Так, можна було би дочекатися, коли загроза бактеріального запалення в поствірусний період пройде сама, але потреба ходити все ж таки батькам на роботу, дітям в садочок, вимушує нас прискорити процес одужання. Подивіться на сам цей процес інгалювання, і я хочу звернути увагу, що я навмісно залишив не дуже рекламну реакцію, не дуже рекламну реакцію Ульяни на подразнення аерозолем очей. Але, на мій погляд, це може бути навіть корисним, тому що ми розуміємо, що використовуючи офтальмодек як крапельну форму декамітоксину, ми очікуємо і покращення стану ін'єкції очей. Крім того, тут я використовую брізер, який створює дуже щільне облако аерозоля, а нам бажано для дітей, які більш лякливі, все ж таки використовувати струйні юлайзери, які дають більш ніжне випаровування аерозолю. Ось така. Ось така позитивна реакція на небулайзер. Вона дихає, а потім з'являється перше фу. Нічого страшного. Да? Вона впевнилась, що подразнююча дія незначна і продовжує інгалювання цього препарату. Тому ви попереджені. І не завжди ліки можуть бути такими ж сладкими, як цукерки, і іноді можуть бути якісь незначні побічні відчуття при інгалюванні саме цим препаратом. Тому починайте все ж таки інгаляції не з декасана, а з фізрозчину, чи використовуючи молекулу ектаїну в октобрісі. А ми продовжуємо.
Наші загадки. Не антимикотик, але дріжджоподібні гриби чутливі до нього. Ну, що таке дріжджоподібні гриби, крім хлібопекарських, ви вже знаєте. По цих фото ви бачите особливості кандіди albicans. І саме цей род найбільш розповсюджений при поверхневих кандідозах у людей. І не завжди він виглядає так симпатично у вигляді гарнюнького такого діплоїдного грибку, що нашаровується на поверхні. Він має ще активні ферменти агресії. Це фосфоліпаза, ліпаза, протеолітичні ферменти. І це створює умови для пенетрації гриба і вглиб сизових оболонок та навіть шкіри. Саме тому ми бачимо, що навіть при поверхневому кандидозі іноді візуалізуються ділянки запалення та ерозії, в першу чергу в ротовій порожнині. Крім того, тривала персистенція створює умови для формування імунодефіциту. Саме полісахарід манін супресує Т-клітинної реакції, а білок P43 впливає на проліферацію Б-лімфоцитів, змінюючи гуморальну відповідь на агресію цього грибка. І це особливо актуально для пацієнтів, які хворіють на козул та бронхіальну астму, які вимушені тривало використовувати інгаляційні кортикостероїди. І тут знову нам на допомогу приходить декасан. Ви бачите, що в три рази може зменшитись тривалість кашлю при відсутності вторинних грибкових ускладнень, і в 2,5-2,2 рази зменшується потреба в призначенні антибіотика при використанні декасана в лікуваннях загострення хронічного обструктивного захворювання легень. І якщо ми продовжуємо наш квест, то слідуче питання в нас буде: сіль, а від кашлю допомагає, кислота, а оболонки захищає. Ні, не кричіть, як моя Ульяна, декасан, бо цього разу це препарат з іншої групи, але він теж протягує руку допомоги нашим пацієнтам, розріджуючи та виводячи густе в'язке паркотиння, сприяючи поліпшенню мукоцілярного кліренсу та зменшуючи набряк і локальні прояви запалення дихальних шляхів. А це все ознаки кашлю. І цей кашель – найчастіша причина звернень до вас, особливо в маленьких дітей, в яких, відповідно до доказової медицини, зараз не бажано використовувати відхаркуючі препарати, тим більше протикашлеві препарати, і не завжди використовуються муколітичні препарати. Тобто на допомогу нам може прийти саме так лордегіаль або комбінація гіпертонічного розчину та гіалуронової кислоти. Саме він розріджує і виводить густе харкотиння, саме він поліпшує мукоцілярний кліренс і зменшує набряк та локальні прояви запалення дихальних шляхів. Привабливим буде також те, що він починає діяти дуже швидко, майже зразу же після інгаляції, та можливість безпосереднього введення препарату в вогнище патологічного процесу з мінімізацією ризику розвитку системних побічних ефектів. Якщо ми говоримо про інгаляції лордегіаля, то він відповідає всім вимогам раціональної муколітичної терапії, як бачите, і дозволяє використовувати його в дітей з народження. За рахунок чого ж працює цей препарат? Ну, перша дія обумовлена гіпертонічним 3% розчином, який поглинає воду з підслізової оболонки дихальних шляхів, тим самим осмотично зменшує вираженість набряку та поліпшує мукоцілярний кліренс.
Це суттєво збільшує площу поверхні дихальних шляхів зразу же після інгаляції, зменшує набряк ендотелію та покращує реологічні властивості слизу. На прикладі інвітро ми бачимо, що інгаляція Лорде Гіаля дуже швидко повинна зняти ці симптоми і відновити прохідність бронха. Крім того, інвіво дослідження підтвердили підвищену швидкість мукоцелярного кліренсу навіть у здорових осіб з відсутністю ознак зневоднення, гіперсекреції слизу та субепітеліального набряку. Що важливо далі, що гіпертонічний розчин натрію хлоріду доказово також формує несприятливі умови для утворення біопліву. Саме це ще з перших екранівських оглядів 2013 року змусило широко застосовувати в педіатричній практиці Великобританії цей препарат для лікування вірусних бронхіолітів. І до цього часу саме гіпертонічні розчини являються єдиним патогенетичним засобом для лікування бронхіоліта. Не дивлячись на те, що перегляди цього були і в 2014 році Американською академією педіатрії, і в 2018 році, всі ці перегляди знову ж таки підтверджують, що немовлята в стані гострого бронхіоліту на 16% порівняно з тим, що отримували фізіологічний розчин, відмічали зменшення госпіталізації. Так само зменшувалось перебування в стаціонарі тих дітей, які вже туди попали. І, відповідно, розпилення гіпертонічного розчину зменшував і покращував при поєднанні з бронходилататорами одужання цих пацієнтів. Якщо ми це вже зрозуміли, то, на мій погляд, нам треба побачити якусь більш практичний приклад. Давайте звернемось до реалізації ефектів Лорде-Гіаля, які ви можете відчути навіть по зміні характеру кашлю наступного нашого героя. Зараз ми почуємо перший день захворювання з класичним проявом стенозу другого ступеня. Це фаза альтерації. Зрозуміло, що в стадії альтерації і першого дня захворювання нам зовсім було не до Лорде-Гіаля. Тут, звісно, він отримував високі дози небуларзерної форми будісаніду з покращенням через 3 дні. Але кашель через 3 дні все ж таки залишався, дихання нормалізувалося і потреби в гормональній терапії вже не було. Ця фаза ексудації, прояви якої ми можемо зняти за допомогою Лорде-Гіаль, у нас вже якраз і наступила. І наше бажання було б за допомогою саме цього препарата перейти з ексудації до відновлення слизової оболонки, тобто перейти в фазу проліферації. Давайте почуємо зміну кашлю на протязі 4 днів. Спочатку знову ж таки наш стеноз 10 числа. Мама, мені чи третій день. Наші, мій папа теж заболів. Ще раз кашлю. Що відчувається болючість? Хорошо. Покажи. Покращилась продукція? Краще.
Покашляй. Пацієнт вже задоволений кашляє. Добрий день, я тебе добре почуваю. І ми можемо перейти від лікування стадії ексудації до стадії проліферації. І тут нам в нагоді стане другий компонент лордегіаля, це саме гіалуронова кислота, яка тривало зволожує слизові оболонки дихальних шляхів, яка перешкоджає адгезії вірусів, бактерій, алергенів на слизові, сприяє відновленню слизових оболонок, тобто бере участь в процесі регенерації, те, що нам в першу чергу і дуже необхідно. І покращує переносимість гіпертонічного розчину, тому що сольовий розчин він також може створювати незначний подразнюючий фактор на слизові оболонки. В чому ж особливість гіалуронової кислоти? Вона здатна утримувати на своїй оболонці до 1000 молекул води, тим самим утворюючи біологічну плівку, яка попереджає випаровування води та сухості слизової оболонки. Але під впливом протеолітичних ферментів молекули гіалуронату розщеплюються на більш легкі фракції, які проводять, протаскують молекули води у більш глибокі шари слизової оболонки. Але головне, впливаючи це ще з'ясована ще одна роль гіалуронової кислоти. Це відбулося зовсім недавно в публікаціях 2020 року, які були дані про гіалуронову кислоту оновлені, і там були дані про роль гіалуронової кислоти в патофізіології дихальної системи, а саме її короткофрагментованої форми впливі на запалення, висновком якого є необхідність застосовувати високомолекулярні гіалуронові кислоти, і це обумовлено тим, що під дією протеолітичних ферментів гіалуронова кислота розщіплюється до коротких ланцюжків, які здатні проникати в глибокі шари слизової оболонки, протаскуючи з собою молекули води. Але головне, вони ж ці коротколанцюгові, короткофрагментовані ділянки гіалуронової кислоти впливають там і на вроджені імунні рецептори, що контролюють процес запалення. Ну, якщо зовсім просто, тобто в нас, якщо в нас багато гіалуронки в підслизовому слої, значить пошкодження припинилося, і протизапальні реакції ми можемо змінити на протизапальні. Ось так виглядає Юлайзер, ось так виглядає лордегіаль. Ми будемо за допомогою нього використовувати саме контейнери гіалуронової кислоти з 3% сольовим розчином під назвою лордегіаль. І це створить, на мій погляд, приблизно ось такі умови. Тому дякую за увагу і бажаю, щоб навіть цей ралик позаздрив стану слизової оболонки ваших дихальних шляхів, а наші онуки виходили не на перекури, а на брізінг, допустимо, з використанням гіалуронової кислоти та ектоїну. Дякую за увагу. Пане Олександре, щиро вам дякуємо. Хочу відмітити просто шикарний початок вашої презентації. Так поперували трошечки, дуже ефектно виглядало. Запитання від наших глядачів. Традиційно в кінці презентації наших експертів, до прикладу, таке запитання. Чи є ризики залежності від регулярного використання інгаляційних препаратів? Дякую за запитання. Ну, одним словом на це не відповісиш, тому що все залежить і від того, які препарати ми використовуємо. Ну, давайте візьмемо гормональну терапію. Її треба все ж таки якось узгоджувати з вираженістю запального процесу і по можливості використовувати рідше.
Але от в прямому сенсі слова, що є залежність, такого до інгаляційних форм відбуватися не може. Ну, крім випадків наркотичних препаратів. Дякую за відповідь. І ще питання: як подолати страх або небажання пацієнтів використовувати інгаляційні пристрої, зокрема у дітлахів? Дякую. Да, це дуже важливе запитання. Воно частіше всього впирається в можливість комплаєнсу між батьками, між лікарем і дитиною. Бажано, щоб було трошки якогось часу, чи була така слушна обстановка навколо дитини. Тобто діти. Це дуже емоційні дорослі, які можуть закритися, або навпаки, їм захочеться спробувати самому подихати. Ну, а головне, що вони все ж таки в нас продажні шкурки, і за якусь цукерку, за якийсь мультик, який вони подивляться після або під час виконання цих інгаляцій, вони підуть там на поступки. Навіть якщо вони чогось бояться. Ну і на головне питання я вже відповів, що з подразнюючих препаратів, такі як гіпертонічні сольові розчини, такі як Декасан, ми починати знайомство з інгаляційною терапією все ж таки не повинні. Тому, якщо ви знайдете підхід до цих дітей і до розуміння батьками, потреби в цих терапевтичних діях, то все буде добре. Вважаю, що це найбільш розширена відповідь. Дуже дякую, прекрасна відповідь, і дякуємо вам за чудову презентацію. Маю надію, що до нових зустрічей, де будемо обов'язково обговорювати нові цікаві теми.